запоріжці. У Запоріжжі продовжується призначення і виплата державної допомоги родинам з дітьми, малозабезпеченим родинам, родинам з дітьми з інвалідністю. За першу частину травня цю державну підтримку профінансовано в повному обсязі на загальну суму майже 68 мільйонів. Виплати вже розпочато і найближчим часом більше ніж 30 тисяч сімей отримають ці кошти на свої банківські рахунки. Так само станом на 11 травня вже профінансовано пільги і субсидії на оплату житлово-комунальних послуг саме за квітень для 52 тисяч домогосподарств на загальну суму майже 33,5 мільйони гривень. Окрім того, у травні розпочинається робота з розрахунку субсидій на неопалювальний сезон без звернення громадян. А разом з тим у місті триває робота по встановленню статусу внутрішньо переміщених осіб тим людям, які приїхали до нас з окупованих територій та гарячих точок, та які залишаються жити у нашому місті Запоріжжі. На цей час такий статус вже отримали 54 306 людей, з них майже 38 тисяч надали нам заяви на допомогу на проживання. На цей час цю допомогу на загальну суму 12 мільйонів 60 тисяч гривень призначено 31 371 людині. Також продовжується робота з призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам, які зареєструвались через портал «Дія». Це теж майже 12 тисяч людей. Я ще хочу звернути вашу увагу на те, що в умовах війни через велике навантаження на державний бюджет соціальні виплати здійснюються з деякими затримками. Я дуже прошу тих з вас, кому кошти ще не надійшли, будь ласка, не хвилюйтеся і не панікуйте. Ми знаємо про дану ситуацію і повністю її контролюємо. Запевняю вас, що ви обов'язково отримаєте усі належні вам виплати. Це і пільги, та й субсидії. Ніхто не залишиться без допомоги. Ми разом. У нас з вами все буде добре і все буде Україна. Мирної і тихої вам ночі.